Четвертий крок нашого покрокового ознайомлення. Відбувається це таким чином, що бувають такі випадки, коли ви маєте прилад Smart Life і не маєте можливості прийти в мережу центрів інноваційної медицини Smart Life, оскільки живете в такому місці, де такого центру просто немає. Або у вас просто немає можливості фізичної потрапити в цей центр. Що ж тоді робити? Насправді, ви можете звернутися в онлайн-підтримку лікарів Smart Life, де ви отримаєте для вас індивідуальний лікувальний комплекс. Як же це відбувається? Ви можете звернутися для такої підтримки як в мережу наших центрів, так і безпосередньо в інтернеті через емейл або через наші інформаційні ресурси, скласти свій запит і отримати на нього відповідь, де лікарі, наскільки це можливо, складуть для вас індивідуальний лікувальний комплекс. Чому я кажу, наскільки це можливо? Тому що потрібно розуміти, що якщо ви не маєте конкретних обстежень і, наприклад, знаєте тільки приблизно, в чому ваше захворювання, то комплекс для вас буде максимально широкий для того, щоб охопити максимальну кількість тих причин, які можуть впливати на це захворювання. І, звичайно, що починати потрібно. Тому звертатися в онлайн-підтримку лікарів також дуже важливо, отримувати такі комплекси для того, щоб отримувати найкращі результати по здоров'ю і використовувати прилад Smart Life не просто так, а вже безпосередньо для лікування своїх власних захворювань.